Близько 40 метрів газопроводу Уренгой Помари – Ужгород пошкоджено через вибух, який стався учора надвечір на Лубенщині. Ним паливо транспортується із Росії до країн Європи. Через аварію факельне горіння здійнялося на кілька метрів. Полум'я зникло ще ввечері. Вибух такий був сильний, що я вам не можу передати. Це наче таке, аж хата наче підскокувала. Горіло воно, звісно, до самого вечора. Я пішла на роботу. Йшла, мабуть, о 7 годині, то ще там воно таке, ну як вам сказати, ну таке зарево було. Тут протягом двох днів чергували півсотні надзвичайників. Особовий склад та техніка задіяні з найближчих районів. Це Гребінківський район, Пирятинський, Лубенський, Корольський, Чорнухинський. Рятувальники забезпечували протипожежний стан. А також зараз проводиться рятувальниками оповіщення населення щодо ситуації, яка склалася. Через вибух без газопостачання від учора опинилися 15 населених пунктів, а це близько 3 тисяч домогосподарств. Про те, що це стосується будинків і в селищі Новооржицьке, місцева жителька Ніна Марченко дізналася від соцмереж та доньки. Нас учора не попереджали, мені дочка позвонила, десь, мабуть, часом вже у 6:30 вона мені позвонила. А скільки він пропав, я не вставала, бо вже лежала. Я встала, позакривала крани, і там закрила, і до котла закрила. Батареї були холодні, я була під двома одіялами, я не змерзла. Аварію ліквідували сьогодні, і вже з 9-ї години почали відновлювати газопостачання до будинків в обхід зруйнованої ділянки газопроводу. Сьогодні у всіх населених пунктах були аварійні бригади, у всіх 15. Дві бригади знаходились біля ГРС Вишневе. Під час пуску, тобто пуск проходив комплексно одразу у всіх селах, щоб здійснити це якомога швидше. І близько на всі роботи у нас пішло близько 2 годин. Нас дали десь близько 12-ї. Я поїхав за дитиною, доньку відвозив на потяг. То дружина зателефонувала, що трішки почав з'являтися. Я здебільшого опалюю дровами. Он, бачите, який газ стоїть? Он лежить. Добре, що раніше заготовили. Вибух на магістральному газопроводі стався через його розгерметизацію. Що могло спричинити, з'ясовуватимуть слідчі. Поліція розслідує цю подію за частиною 3 статті пошкодження об'єктів магістральних або промислових нафтогазоконденсатопроводів. Санкція – від 5 до 12 років позбавлення волі. Наталка Шарай, Богдан Казиріт. Новини на Суспільному. Полтавщина.